За 5 кілометрів до кордону з Росією розташоване село Новоіванівка. В ньому залишаються жити 26 людей, розповідає староста Горинівського старостату Юлія Яценко. Дуже страшно, дуже важко тут жити, тяжко тут жити. Магазинів тут у нас немає. У нас є виїзний магазин, виїзна торгівля. Вони доїжджають, вже в село саме вони не заїжджають, так як тут і заборонена зона, і то вони доїжджають там на початок села, люди туди йдуть і купляють те, що їм придбають, те, що їм необхідно. Швидка до нас не їде, бо це заборонена зона, поліція до нас не їде, бо це заборонена зона для їхнього перебування, сюди треба спеціальні дозволи. У цей дім влучили російські військові. Пані Лариса показує, на що перетворилась хата її сусідки. Жінка додає, від вибуху повибивало шибки та посікло стіни у хатах поблизу. Падало по всіх огородах, отут у нас. Крайню хату, там вікна всі повибивані, там кругом хати аж 6 виямок. Там на першій хаті Марія Івановна жила, зараз вона виїхала в Рижівку. Щоб виїхати, треба, щоб були гроші. Впродовж російського вторгнення багато односельців вимушені були покинути свої домівки, розповідає пані Лариса. Жінка пригадує. Теплицю всю розбило, упало ось якраз тут на межі. У сусідів повибивали всі вікна з рамою. У нас цю ту теплицю рознесло в клоці. Клуче, вікно вибите, хата побита. Як сильно стріляють, виїжджаємо в Білопілля, проживаємо в Білопіллі. А все одно тут хазяйство, собаки, нема куди їх забрати. Стріляють почти кожного дня, так і живемо. У погреб бігаємо, у кочегарки ховаємося, більш немає де ховатися нам. Попри системні обстріли, не збирається виїжджати із села і пан Олександр. Каже, мешкає тут останні 30 років. Буває таке, що в неділю раз за три літають снаряди, вставку рибу поглушили. Немає опалення. У нас електрики буває, немає по місяцю, по дві неділі. Кожного місяця у нас дві неділі, це немає. Так що, якщо на світу немає, у нас немає ні одного колодязя, щоб пити воду. Один колодязь є, але там вода не питєва. І якщо у нас немає світла, то йдемо до криниці, аж туди, аж до дамби. За період повномасштабного вторгнення, розповідає Юлія Яценко, населення Новоіванівки скоротилося майже втричі. На початок 2022 року в селі мешкало 65 людей, нині залишилось 26. Катерина Іваненко, Віталій Паденко, Суспільне, новини Сумщина.